Василя, да? Я кажу, ходіть, ходіть, кажу, що стоїте, кого хрена? А, ні, а ну закрили штори. Ні, нема грошей, нема що, що ви? Закрити штори, чи ні, не закривати? Ви ще дивитесь, так? Хай ще дивлю, чи ні? Добре. Молодята, як весілля, все нормально? Все по плану? Гроші зібрали? Ви підписували конверти, чи ні? Спеціально я знаю, так як ми з Леском, давай ліпше не пишемо, щоб не рахували. Гості, вам нормально давали їсти? Чи прийдете зараз додому, будете яйчі жарити? Ні, я вас знаю, бляха. Хто прийшов до молодої? Хто прийшов до молодого? Та за рахунок молодшого. Оксана вдома приїзд, мама що сказала? Все нормально? А були такі моменти, що ти, наприклад, ви разом дзвонить твоя мама і каже тако, ти сам? Вона біля тебе? Відійди, нам треба поговорити. Було таке чи ні? Раз, два, три! Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірю в любов, це планула мене. Я люблю, коли сплю. Я від тебе дурію, я на всього ревную, я від тебе володію. Йо-о-о-о-о-й, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-о-о-о. А ти для мене сама-сама, сама-сама, сама йо. Думав тільки про тебе, щось віймати любі, срочно випити треба. Ти купила мене незвимною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою разом. Ти все світло! Зараз Петляк. Петляк то коли є? Дівчина в рішечці. Пацану на шиї. А пацан кладе свої руки на гандбольні м'ячики. Тілесну кольору. І робить масаж. Перший куплет, закрийте очі. Ти позвонила, що розлюбила. І виїжджаєш в Америку. Я тебя люблю, чуєш, я тебе кохаю.
Я загорів, як фантомат. Бачиш такий загар? Тепер мені люба кобіта. Скільки захочу, стільки та загалом посади трештере. Кобіта, лайна-ра, кобіта, лайна-ра, кобіта. Дюки! Тебе як звати? Володя. Я не тебе питався. Іра. Іра, ти в якому класі? В другому. Хто зуби вкрав? Миші! Іра, добре, тебе як звати? Володя. Володька, ти дівчину вже маєш чи ні? Ще поки ні. Ну добре, якщо би ти навіть мав дівчину, привів би зараз, на вечерю, знайшов дівчину, і ти би привів додому, мама би що сказала? Юль! Не знаю. А мама де є? А от там сидить. Якби він додому дівчину привів, що би йому сказали? Кашіт! Хай ще боїть вже! Хай вже ще трясе! Саме!